Ми дуже хотіли встигнути все-таки перед найбільшим потоком гостей нашого міста. Причому це наклалося і на святкування 140-річчя з дня створення Чернівецького нашого національного університету імені Юрія Федьковича. Протягом цього року особливо таких туристів в місті побільшало. Я думаю, що це вже та істина, яку не треба доводити. Разом з тим це несе і певні труднощі. Я хотіла би привітати, якщо немає тут, то через засоби масової інформації наших екскурсоводів, які нарешті мені кажуть, що ми вже не встигаємо, ми вже навіть не маємо кому віддавати наші групи. Це теж дуже хороший індикатор, показник того, що чернівці дійсно стають туристичними. І тому, з одного боку, якби їм конкурентами, а з іншого боку, абсолютно не конкурентами, тому що турист буває різний. Він буває турист, який розраховує на бюджетний відпочинок і подорож, який розраховує потратити більше чи менше. Туристи різні за віком, за вподобаннями, за манерами подорожей. І ми знаємо, що все більше стають популярними, тобто солодке слово «свобода». Для кожного туриста є свій улюблений засіб пізнання міста. Хтось хоче слухати, хтось хоче читати паперовий путівник, а хтось мандрує, маючи лише там гаджет якийсь. І от цей маршрут, він для останньої категорії. Тут навіть ці люди, вони не завжди навіть знають, як знайти адресу, але вони дуже чудово знають, що таке координати. Тобто, якщо людина хоче знайти місце, вона може навіть не тільки адресу вбивати, вбиває координати в своєму навігаторі, він же смартфон, приходить на місце, сканує QR-код, чим можна його сканувати. Для кожної операційної системи телефону є безліч QR-код-рідерів, програм, які можуть читати QR-коди. Якщо це Android, на Android-маркеті QR-код-рідер, і там є декілька варіантів на будь-який смак. Для Apple також на App Store можна знайти програму. Всі вони, так, дякую, всі вони безкоштовні, ці програми. І всі доступні, їх можна завжди скачати. На багатьох моделях телефонів ці програми навіть вже встановлені виробником телефону. Далі ви підходите до таблички, активуєте цю програму, зчитуєте код. За результатом зчитування коду ви отримаєте посилання на веб-сторінку. Натискуєте «Відкрити», «Open», «Завантажити», ну там як кожна програма там що підсвітить. І у вікні браузера телефону відкривається інформація про цю локацію. Ми тішимося з того, що дає це можливість залучити такого сучасного вже подорожуючого, який зрозуміє, що місто не тільки багате історією, не тільки асоціюється з історичними старими будівлями, а місто використовує сучасні технології і за допомогою таких пристроїв, за QR-кодами, за допомогою смартфона або планшету зможуть долучитися до історії нашого міста. Я в процесі. Зображення на плиточці. І маємо вже інформацію про дану площу, про дане місце. Маємо фотографії, маємо і місце знаходження на карті, маємо координати. Бачимо, що тут ми маємо центральну площу. Дата її заснування – це 19 століття. Центральна площа – це серце Чернівців. Від неї, як промінці, розходяться всі головні вулиці міста. Упродовж багатолітньої історії назва головної площі неодноразово змінювалась. До 18-го року вона називалася Рінгпляц, тобто площа-ринок. А от що далі написано – скануйте, завантажуйте, читайте.